перший день карантину Кропивницький пережив спокійно. У супермаркетах ажіотажу немає, хоча подекуди у соцмережах люди публікують фото із порожніми полицями. Усі школи і дитячі садки зачинені, також не працюють позашкільні заклади. Мали б відпустити студентів і вищі. Однак інженерний коледж Національного технічного університету сьогодні мав пари. CBN пояснили, оскільки пізно надійшло розпорядження, студентів не встигли оперативно повідомити. Відзавтра навчання уже не буде і там. Як Кіровоградщина впоралася із карантином, перевірили наші журналісти. Перший день карантину Кропивницький зустрів сонячною погодою. Школярі на вулиці висипали на скейтах та велосипедах. Несподіваним канікулам радіють. Ну, а дітям нам повезло. Ви довольні, так? Ага. Діти довольні. Посадовці перед журналістами звітують, розпорядження Міністерства освіти виконали. Всі 807 закладів в області припинили роботу. На вимушені канікули відправили майже 160 тисяч дітей. Сьогодні працювало лише кілька чергових груп в садочках. Батьки, які не встигли врегулювати питання по дітях по своїй відсутності на робочому місці з роботодавцями, але це матиме місце лише сьогодні, як виключення. Наприклад, Тетяні Свиридовій довелося перейти на віддалений режим роботи. Працює менеджеркою в юридичній компанії. З дому приходиться працювати. І як поставилося керівництво? З розумінням, слава Богу. А от її приятельці довелося звільнитися. У мене є мамочка, також ми разом ходимо в садик, то залишилась вдома, ну, полишила роботу, тому що дитина також маленька і немає з ким залишитися. Але більшість запитаних нами батьків до превентивних заходів поставилися з розумінням. Тут треба до цього з розумінням віднестись з тої сторони, що або 1000 чоловік захворіє, розумієте, а якщо ми віднесемося до запитання, то захворіє може 50, і воно так буде розпространятися. Ну, тут немає нічого такого, це нормально. Студенти, що проживають в гуртожитках, мають виїхати, зазначили в облдержадміністрації. Натомість ректор педагогічного університету запевнив, примусово не виселятимуть. Ми не можемо виселити дітей, вони заплатили, уклали угоди, але також з розумінням ставляться і в більшості випадків вони поїдуть додому, але є ті, хто працює. Зрозуміло, вони будуть залишатися в гуртожитку. У нас є кімнати-ізолятори. Період карантину вчителі проводитимуть уроки онлайн. У Кропивницькому навіть планують оголосити конкурс. Це той період, якраз, значить, перевірити себе, що ми можемо в питанні дистанційного навчання. Ми з понеділка оголосимо такий невеличкий не конкурс, а таке рейтингове змагання між нашими педагогічними працівниками про більш якісне надання послуг через дистанційну освіту. На дистанційне навчання порадили перейти гурткам і громадським організаціям, які не підпорядковуються управлінню освіти. А от торгові та розважальні центри у Кропивницькому не зачинятимуть. Їм заборонено лише проводити масові заходи, що перевищують 200 осіб. А дотримання санітарних вимог контролюють. Вологоприбирання, провітрювання, антисептичних інших заходів. Якщо в разі буде ігнорування, ми маємо право по незаконне запрошувати цих керівників на комісію і з ними проводити роз'яснюво-профілактичну бесіду. Жодної підозри на коронавірус на Кіровоградщині не зафіксовано, але медики запевняють, повністю готові до боротьби з хворобою. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.